Дуже багато треба чого зробити. Зараз вони проводять демонтажні роботи, починають штукатурити стіни. Через те, що в нас проводиться капітальний ремонт повністю, ми всю знімаємо оббивку, знімаємо стару штукатурку, кидаємо нову проводку. Це цілий комплекс буде. У нас там є лекторії, де будуть проводитися тренінги, семінари, навчання, де буде працювати психолог з людьми, з хлопцями, їхніми сім'ями. Буде маленький спортзал, де можна тренуватися, можна проходити якусь певну реабілітацію фізичну. Також у нас там буде знаходитися оргтехніка, відповідно, я займаюся відеомонтажом, у нас є айтішники. Ми будемо проводити також вже практичні заняття, де хлопці, які приходять після війни, вони зможуть здобути якісь нові знання, нові навики. Також у нас буде там житлова кімната, хто буде проїздом в Тернополі і буде мати де ночувати. Йому не обов'язково йти в готель чи в хостел, а зможе звернутися до нас і абсолютно безкоштовно переночувати.